Вітаю! Цей модуль майже закінчився. Ви дізналися про правила дорожнього руху для велосипедистів, попереджувальні сигнали, якими вони користуються, про першу домедичну допомогу при падінні з велосипеда, як доглядати за велосипедом, що брати з собою під час поїздки та, врешті-решт, як навчати дітей їздити на ньому. Чудова робота! Залишилося зовсім трошки. Ми поговоримо, як паркувати велосипед та як захистити його від крадіжки. Наприкінці вас чекає фінальний тест і практична робота. Тож, не гаятимо час та розпочнімо. 60% викрадених велосипедів залишили непристебнутими в під'їздах чи інших приміщеннях. Його можуть викрасти з будь-якого поверху, з тамбура, між квартирами і навіть з будинків, де є відеонагляд, охорона чи система електронних ключів. Щоб уникнути крадіжки, намагайтеся не зберігати велосипед на сходовому майданчику, у загальному коридорі, у підвалі, на підземній парковці чи в подібному місці з відносно вільним доступом сторонніх. Найчастіше велосипеди крадуть саме з таких місць загального користування. Найкраще зберігати його в себе в квартирі чи в приватному будинку. Ви можете робити це в коморі, в коридорі або навіть повісити велосипед на стіну. Головне, не залишайте його просто неба. А при паркуванні велосипеда на вулиці або будь-де поза квартирою закріплюйте його замком. Існує 4 види надійних замків для паркування. Замок U-Lock, ланцюговий замок, складаний замок та трос. Замок U-Lock є найнадійнішим велосипедним замком. Він важить приблизно 1,5 кг і має форму дуги. Його можна використовувати для паркування до поручнів чи велопарковок. Зазвичай замки U-Lock роблять з міцної сталі, тому їх доволі складно розпиляти, а завдяки дугоподібній формі їх важко зламати. Якість та надійність замків U-Lock прямо залежить від вартості. Ланцюговий замок на другому місці за надійністю. Ним можна припаркувати велосипед до стовпів, якщо поблизу немає велопарковок. Він зроблений з міцного матеріалу та має товсті ланки. Такий замок важко перерізати ножівкою або зламати. Якість і надійність ланцюгового замка також залежить від вартості та матеріалу. Чим міцніший матеріал та товстіші ланки, тим дорожчий замок. Його єдиний недолік – вага. Ланцюг важить мінімум 2 кг і його важко носити з собою. Третій вид надійних велосипедних замків – це складаний замок або замок з пластин. Він складається з 6 або більше сталевих пластин, які поєднуються між собою. Крадію майже неможливо зламати або розпиляти його підручними інструментами, тому такий замок має високий рівень надійності. А ще його зручно складати. Такий замок можна повісити на раму велосипеда. Його можна використовувати для будь-якого виду парковок, а якість замка також залежить від вартості та матеріалу. До всіх замків рекомендовано додавати трос як додатковий спосіб захисту велосипеда. Комбінація замка і троса є найкращим варіантом кріплення для паркування велосипеда. Поєднання двох замків розраховано на те, що крадій не стане витрачати час на ваш велосипед. Трос – це найдешевший і найпоширеніший вид замків, але він і найменш ефективно захищає від крадіжок. Трос з двома вушками використовують для захисту переднього колеса велосипеда. Обхопіть ним колесо разом з рамою і з'єднайте з основним замком. Чим товстіше сплетіння металевих ниток троса, тим він надійніший. Трос може йти в комплекті з замком U-Lock, але його товщину все одно потрібно перевіряти. Тепер ви знаєте все про замки. Дитині найбільше підійде складаний замок, оскільки він найлегший. Велосипед можна прикріпити до велопарковки, що розташована на території школи. Але також розгляньмо, де можна паркуватися за її межами. По-перше, ніколи не залишайте ваш велосипед у місцях без нагляду. Вибирайте тільки ті велопарковки, що розташовані на багатолюдних та відкритих вулицях. Наприклад, біля входу в магазин велопарковка більш надійна, ніж у провулку чи на задньому дворі. Чим менше перехожих, тим легше і спокійніше грабіжнику поцупити ваш велосипед. Вибирайте велопарковку максимально близько до місця вашого призначення. Частіше крадуть велосипеди, власники яких перебувають далеко. По-друге, завжди перевіряйте стійку велосипедної парковки. Вона повинна бути надійно закріпленою. Оминайте хиткі та погано закріплені парковки. Також краще не використовувати велосипедні парковки, які кріплять тільки переднє чи заднє колесо. Вони мають найнижчий рівень безпеки паркування і дають змогу крадіям відкрутити колесо і викрасти велосипед.
Тому ніколи не закріплюйте тільки раму чи тільки одне колесо. Конструкція парковки має давати змогу закріпити велосипед двома замками у двох окремих точках. Використовувати для паркування поручні чи огорожу можна тільки, якщо немає іншого виходу. Часто вони не так міцно закріплені, як стійка велопарковки, а іноді секцію огорожі можна відкрутити та зняти разом з припаркованим велосипедом. До того ж, до поручнів не завжди вийде пристебнути велосипед у двох місцях. Також краще не паркувати велосипед до дерева, яке можна зламати. Якщо ви все ж таки вимушені припаркувати велосипед до огорожі, поручня або до хиткої стійки велопарковки, пристебніть його хорошим U-lock-замком або ланцюгом та не залишайте надовго. Також поговоримо про те, що робити, якщо велосипед все ж таки вкрали. По-перше, відразу подзвоніть в поліцію, щоб знайти велосипед по гарячих слідах. До прибуття поліції спробуйте знайти всіх можливих свідків та з'ясувати, чи поряд є камери. Вам треба буде описати ваш велосипед якомога детальніше, тому буде добре, якщо ви знаєте номер рами, зазвичай він вибитий на рамі під кареткою, та маєте фото, збережений документ або чек про купівлю велосипеда. А як навчити дітей правильно паркуватися? Спершу виберіть замок для велосипеда. Розкажіть про особливості, переваги та недоліки кожного та залучіть учнів до обговорення того, який замок їм підходить найбільше. Покажіть на відео ці замки та як ними користуватися. Потім обговоріть, де варто і де не варто паркувати велосипед. Подивіться, де можна паркувати велосипед на території школи та обговоріть переваги та недоліки місць для паркування. Попросіть учнів та учениць навести приклади місць для паркування велосипеда біля їхнього дому. Покажіть на велосипеді, як його можна припаркувати та залучіть дітей до практики. Нагадайте, що найнадійніше поєднувати трос з іншим замком. Тросом прикріплюємо колесо, а іншим замком – раму. До кінця цього модуля залишилося зовсім трішки. Пройдіть фінальний тест і переходьте до практичного завдання. Побачимося в наступному модулі.